Параграф 15. Тектонічні структури. Основні тектонічні структури. Тектонічні структури це великі ділянки земної кори, що обмежені глибинними розломами, будовою рухи земної кори вивчає геологічна наука тектоніка. Як ви вже знаєте, найбільшими тектонічними структурами є платформи і рухомі пояси. Платформа це відносно стійка ділянка земної кори з досить плоскою поверхнею, що лежить на місці зруйнованих складчастих споруд. Вона має двошарову будову. Знизу залягає кристалічний фундамент, складений давніми твердими породами. Над ним осадовий чохол, утворений молодшими відкладами. На платформі розрізняють щити і плити. Щіт це піднята аж до земної поверхні ділянка кристалічного фундаменту платформи. Осадовий чохол на ньому малопотужний і несоцільний. Плита це ділянка платформи, де фундамент зарнурений на глибину і всюди перекритий осадовим чохлом. Рухомий пояс це видовжена ділянка земної кори, в межах якої тривалий час відбувалися давні і продовжуються сучасні рухи земної кори. У рухомому поясі розрізняють краєві передгірні прогини складчасті спороди. На території України поширені також западини, глибоко увігнуті ділянки земної кори, заповнені осадовими та вулканічними товщами. Вони поширені як на платформах, так і в рухомих поясах, а також у зонах їх стикувань. Межі тектонічних структур відображено на тектонічній карті. На ній також позначено глибинні розломи земної кори. Платформи Найбільшою тектонічною структурою, що лежить в основі території України, є давня східноєвропейська платформа. Її фундамент становлять докембрійські кристалічні породи: граніти, базальти, гнейси, кристалічні сланці, ламбрадорити, кварцити. На платформі підноситься український щит. Це одна з найдавніших ділянок земної кори в Європі. Кристалічний фундамент перекритий тут незначною декілька десятків метрів товщою осадових відкладів. У багатьох місцях докембрійські породи виходять на земну поверхню. Щит завширки завширшки 250 кілометрів простягається майже на тисячу кілометрів уздовж правого берега Дніпра і далі виходить до Азовського моря. Давніми глибинними розломами щит розбитий на великі блоки. На західному схилі щита лежить Волино-Подольська плита. На ній глибина занурення кристалічного фундаменту осадових порід поступово зростає від десятків метрів на півночі та сході до 4 кілометрів на південному заході. Особливо потужними там є відклади пісковиків і вапняків. У західній частині східноєвропейської платформи плита переходить у Галицько-Волинську-Львівську западину. Товща осадових порід пісків, мергелів, крейди, наростає там до 6 кілометрів. На півдні платформи лежить причорноморська западина, яка так само виповнена осадовими відкладами від 1 до 11 кілометрів на шельфі Чорного моря. На північному сході України в її межі заходить воронецький кристалічний масив. Як і в щиті, кристалічний фундамент там близько підходить до поверхні. Однак всюди перекритий товщою осадових порід у пів кілометра і більше. Між українським щитом і воронецьким масивом. Простягається довга вузька і глибока Дніпровська Донецька западина. Вона є однією з найглибших западин у межах всієї Східноєвропейської платформи. Западина виповнена осадовими породами, максимальна потужність яких сягає 20 км. На крайному сході нашої країни западина переходить у Донецьку складчасту споруду, що утворилася на місці прогину земної кори. Там численні шари порід. Пісковики, вапняки, гіпси, кам'яне вугілля тощо під час герцинської складчастої епохи були зім'яті складки. Крім давньої Східноєвропейської платформи, у межі України заходять частини молодих платформ, їх фундаментом слугують зруйновані складчасті споруди, що були утворені під час герцинської складчастої епохи. Західноєвропейська платформа Клинюється вузьким язиком на заході України і занурюється під товщу порід перед Карпатського прогином. Скіфська платформа охоплює рівнинну частину Криму, прилеглу до неї частину шельфу Чорного моря та більшу частину дна Азовського моря. Серед земноморський рухомий пояс. Основними тектонічними структурами поясу в межах України є карпатська складчаста система, складчасто брилова споруда гірського Криму та Чорноморська Западина. Карпатська складчаста область, що розташована на крайньому заході України, є складником більшої структури Альпійської складчастої області. Тривалий геологічний розвиток і горотвірні процеси кількох епох спричинили дуже складну її будову поширення потужних товщ порід різного походження і віку. Разом з відносно молодими осадовими відкладами, пісковиками, глинами, глинистими сланцями. Система складена давніми докембрійськими гнесами, гранітами, кварцитами, кристалічними сланцями. Осьовою частиною є карпатська складчаста споруда. У ній багатокілометрова товща осадових порід, зім'я та ускладки, які часто розірвані та зміщені. Вони насунуті в північно-східному напрямку на прилеглий передкарпатський прогин. Прогин заповнений осадовими породами потужністю до 4,5 кілометрів і є зоною стукування Карпатської області із східноєвропейською платформою. На південному заході до складчастої споруди прилягає закарпатська западина, що є частиною середньо-дунайської западини. Вона складена товщами осадових і вулканічних порід, що утворилося внаслідок проникнення магми вздовж лінії розломів. Складчастобрилова споруда гірського Криму, займає південь Кримського півострова, Західна і і південної частини занурені під дно Чорного моря. Споруда, утворена осадовими і вулканічними породами, Її складки порушені численними скидами, сувами і насувами. Чорноморська западина, яка займає найбільш глибоководну частину Чорного моря, є залишком давнього прог прогину моря. Земна кора під нею здебільшого океанічного типу, тобто немає гранітного шару. І серед середземноморським рухомим поясом пов'язана зона сучасної сейсмічної активності. У Карпатах і Кримсько-Чорноморському регіоні можливі землетруси силою 6-8 балів за міжнародною 12-бальною шкалою. Останні – Руйнівні землетруси на території України були в 1927 році. Їх епіцентри лежали в акваторії Чорного моря на невеликій відстані від південного узбережжя Криму. У Карпатах епіцентри землетрусів 1977 і 1986 роки були на території Румунії у гірському масиві Вранча. Тоді коливання земної кори відчувалося на значній частині правобережної України. Запам'ятайте найбільшими тектонічними структурами в межах України є давня східноєвропейська платформа і середземноморський рухомий пояс. На східноєвропейській платформі розрізняють український щит – подільську плиту, Галицько-Волинську, Дніпровсько-Донецьку та прочорноморську Западини, Воронецький кристалічний масив. Основними структурами в середземноморському рухомому поясі є карпатська складчаста система та складчасто-брилова споруда гірського Криму, що сформувалися в Альпійську епогу Горотворення. Середземноморський рухомий пояс є зоною сучасної сейсмічної активності.